Добрий день, шановні батьки і любі діти! Я, Гранчук Оксана Петрівна, вихователь 1З, номер 73. Карантин продовжується, але не раджу сумувати, а пропоную у цікаві ігри грати. Гра «Поділи слова на склади». Отже, подивіться, будь ласка. У мене тут зображені різні предмети. Але спочатку давайте пригадаємо, що у слові стільки складів, скільки голосних звуків. А ще це можна перевірити. За допомогою своєї долоньки відкладаємо її під нашу борідку і промовляємо слово. Скільки раз опуститься наша долонька, стільки і складів у слові. Отже, розпочнемо. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Ось цей. Що ви тут бачите? Торт. Давайте слово «торт» поділимо на склади. Торт. Скільки тут голосних звуків? О, один. Отже, у цьому слові повинен бути один склад. Давайте перевіримо. Підкладаємо собі долоньку і промовляємо слово. Торт. Дійсно, долонька опустилась лише один раз. Отже, у цьому слові один склад. А тепер розгляньте ще один малюночок. Ось цей. Що там зображено? Замок. Давайте і це слово поділимо на склади. Замок. Скільки голосних звуків у цьому слові? Замок. О і А. Дійсно, два голосних звуки. Отже, повинно бути два склади. Давайте перевіримо. Промовимо це слово. Замок. Долонька опустилась два рази. Отже, у цьому слові два склади. Діти, а давайте пригадаємо, що таке наголос. Пам'ятаємо, що наголошений склад промовляється з підвищеною інтонацією. Наголос падає на голосний звук. Давайте вияснимо, а де ж наголос у цьому слові? Який склад промовляється з підвищеною інтонацією? Замок. О промовляється з підвищеною інтонацією. Другий склад. Замок. І що означає це слово? Це слово означає предмет, яким можна щось закрити. Але коли ми перший склад промовимо з підвищеною інтонацією, що зміниться? Ану, давайте спробуємо. Замок. Замок. Що сталося? Слово змінило своє значення. Замок означає будівлю. Замок – предмет, а замок – будівля. Отже, робимо висновок, що наголос – це дуже важливо. Від того, де стоїть наголос, залежить і значення слова. Запам'ятайте це, будь ласка. А зараз ми продовжимо з вами грати у гру, яка називається «Продовжи слово». «Продовжи слово». Тут треба назвати останній склад. Отже, розпочнемо. А, ку, звичайно, ла, а, ку, ла. Так. Продовжи склад. Со, ба, ка. Так. Так, прикріпили. Слідуюче слово. Б, г, мот. Всі, напевно, здогадались, так? Молодці. В таку гру ви можете пограти разом зі своїми братиками і сестричками, або мамою і татом. Починає, наприклад, сестричка.